Глянемо, скажімо, на поліцію, яка стосується інших проявів, да? Тобто боротьби зі злочинами, які мають там насильницький характер, або які мають там крадіжки і так далі, то тут ми маємо мало реформ. Ми маємо перевантаження слідчих розслідуваннями, які не здатні просто з ними впоратися. Ми маємо політичну складову в цих розслідуваннях. І взагалі мало, скажімо, сучасних практик прийшли от в цю реальну поліцію. Тому за фасадом, за хорошим фасадом часто криються старі стандарти, які не змінилися. Ну, а чому ці стандарти не змінилися? Як ви бачите головну проблему? І чому у нас справу порушень побільшало і з безпекою на вулицях міст от за 3 роки все гірше і гірше? Все більше і більше громадян скаржаться на те, що вони себе в безпеці не почувають. Тут до кого питання і хто має нести відповідальність за цю частину? По-перше, треба визнати, що раніше статистика, вона була, я б сказав так, применшувалась кількість злочинів. Це завжди була проблема. Якщо зараз їх більше, то частина може бути просто в нових підходах до статистики. Але це буде дуже проста відповідь. Я не погоджуюсь, що лише тільки в статистиці причина. Причина в тому, що загалом відбувається криміналізація відносин в суспільстві. Наприклад, зараз почастішали прояви, я б сказав, праворадикальних сил, які здійснюють напади або на там представників інших національностей або на людей, які не висловлюють неприємну для них точку зору, але які мають право висловлювати їх. І оця боротьба з цією криміналізацією права радикалів, вона повинна бути одним з пріоритетів для національної поліції. Не загравання, не намагання, скажімо, залучати їх в свою діяльність, а жорстко ставити на місце, тому що саме з цього починається подальша радикалізація, яка може закінчитися вже присутністю в політичних органах цих сил, а згодом це призведе взагалі до побудови авторитарного, якщо не тоталітарного режиму. Такий ризик є, і те, що зараз вулиця в великих містах дуже часто контролюється правими радикалами або навіть неонацистами, ця проблема наростає. Це питання якраз до національної поліції, як вона з цим буде боротися. Сергію, а чому так діє зараз поліція? В неї пряма вказівка так діяти? Чи як це розуміти? Чи бракує компетенції? Я думаю, що проблема має кілька складових. Перше, це інституційна неспроможність. Тобто поліція, вона все одно є нереформованою, вона є слабкою, і вона часто не бачить проблеми там, де вона вже реально існує. А друге, це постать міністра, який має, скажімо, окремі політичні амбіції, він хоче мати свою політичну кар'єру, спираючись в тому числі на ці праворадикальні, а часом націоналістичні чи навіть неонацистські сили. Це проблема, коли міністр заграє з цими силами, замість того, щоб ставити їх на місце. І я переконаний, що якщо міністр не зробить правильний вибір, це буде лише штовхати ситуацію далі в напрямку радикалізації і насильства над людьми, які висловлюють інші точки зору. Тобто ми не будуємо такий спосіб суспільства, де чують всіх, або принаймні кожен має право висловити, а будуємо вже авторитарну модель тільки в іншому прояві. Якщо Янукович будував авторитарну модель, засновану на корупційному клані, то ці сили можуть будувати авторитарна модель, заснована на радикальному націоналізмі. І це неприйнятно для європейської країни, якою має бути Україна. Сергію, останнє питання. 2 робочі тижні перед літніми канікулами залишаються в народних депутатів. Якогось якісного прориву в роботі чекати? Якщо чекати, то де саме? Ви знаєте, цей час, який лишився до наступних виборів, набагато вже менше потенціал для реформ, ніж він був раніше. І я розумію розпач громадян, які дивляться ефір і бачать депутата, який починає казати, що вже час реформ зменшиться. Але я працюю в парламенті, я знаю, як воно виглядає зсередини. Повірте мені, всі свої зусилля я направляю на те, щоб побудувати в Україні чесну країну, де буде боротися з корупцією вся система і де буде більше грошей для того, щоб громадяни отримали гідний рівень життя. Але те, що я бачу зсередини, я бачу, як реванш з усіх боків наступає. Як намагаються антикорупційне бюро взяти під контроль, призначаючи кишенькових аудиторів, як блокували 2 роки антикорупційний суд і в останній момент впихнули невпихуєме, тобто абсолютно незаконно додали одну поправку щодо апеляції, ви знаєте. І от зараз у нас за ці сесійні дні, які лишилися, треба виправити цю не помилку, а свідомий сценарій знищення антикорупційного суду як органу, який буде незалежно судити чинних корупціонерів. Я бачу, як, наприклад, закон про вибори, який давно вкрали
Україні вже назрів. Його спеціально затягують, і ми вже, судячи з слів сьогоднішніх спікера, на цій сесії не побачимо голосування за закон про вибори. Значить, це йде на осінь. А осінь – це вже буде виборча кампанія в повний зріст. І знову ж таки, українські громадяни, вони мають цілком логічне право обурюватися, коли бачать, що це відбувається. Але я описую реалії, я з цим не згоден, але наших голосів всередині парламенту недостатньо. Тому на наступних виборах я прошу не повторювати помилок, не голосувати за цих корупціонерів, які зрадили свої обіцянки, а голосувати за сили, які будуть виконувати те, що обіцяли. Перше. І тому, звичайно, закон про вибори в сесії ми закінчимо з невиконаним домашнім завданням. Дай Боже, щоб ми виправили норму про антикорупційний суд. І що стосується загалом настроїв в парламенті, то виборча пора починається, і зараз ви побачите цілий хіт-парад або шоу популістів, які будуть рвати на трибуні сорочки, їсти землю, я не знаю, цілувати корів, і будуть розповідати, як вони вболівають за українських громадян, маючи постійний дохід від українських олігархів, використовуючи їхні гроші для того, щоб бути при владі і потім відстоювати інтереси цих олігархів при владі. На жаль, чесність в українській політиці це перестає бути, знаєте, поширеним явищем. Зараз це стає вже чеснотою, яку дуже рідко зустрінеш, але я все одно вважаю, що українські громадяни повинні, закликаю через всі ефіри, активно брати участь в тиску на владу в будь-який спосіб, на місцевому рівні, на центральному рівні, змушуючи її мінятися. Чи це стосується неякісного дорожнього покриття на вашій вулиці, чи це стосується змін взагалі політичної системи в країні. Тільки під тиском людей влада здатна мінятися. Добровільно вони цього робити не хочуть, тому що це для них завжди клопіт і втрата корупції.